Зірці світової класики у виконанні провідних музикантів сучасності. Такий подарунок для харківської дітвори вирішили зробити напередодні новорічних свят брати Сергій та Олександр Дворниченки. Благодійний концерт був організований також за підтримки творчої спільноти Харківщини, обладміністрації та фонду «Забота». Понад 1000 юних харків'ян з вадами здоров'я і соціально незахищених родин та інтернатів змогли долучитися до світу прекрасного завдяки ініціативі братів Сергія та Олександра Дворниченків. Випускники однієї з харківських шкіл естетичного виховання, а сьогодні провідні музиканти сучасності, ось вже четвертий рік поспіль напередодні новорічних свят запрошують до Харкова колег, аби ті виступили для дітвори. Нинішній концерт, як і всі попередні, пройшов з аншлагом. Присутствует, просто ошеломляет. Даже в том смысле, что в наше тяжелое время все эти люди посчитали возможным для себя и для своих семей поддержать наше начинание. Переполняют эмоции. Хотелось бы много сказать, передать, но вот так как мы музыканты, постараемся это передать на сцене с нашими инструментами. Цьогоріч на пропозицію братів виступити у Харкові відгукнулися всесвітньо відомий віолончеліст Ласло Феньо, провідні скрипалі сучасності Даніїл Австрих та Євген Музикант, а також видатний диригент Кирило Карабець. Вони потрясающе грають, і в прошлому году я була на концерті. Це море удовольствия, це взрив емоцій, це для душі. Втім, публіку привабили не тільки імена виконавців, а й можливість долучитися до благодійної справи. Перед початком концерту усі охочі могли взяти участь в акціях на підтримку дітей, що страждають на онкологічні захворювання і лікуються в обласній дитячій лікарні номер 1. В стране за последние как года много стало больных людей, онкология, и как болезнь очень трудная, как и хоть стала излечимой, но все равно многие люди погибают. А частью, которую мы деньги можем внести, можем спасти, помочь кому-то жизнь. Лично я занимаюсь детьми-сиротами со своими волонтерами. И вот особенно сегодняшний вечер, вот он тоже посвящен деткам, которые имеют проблемы со здоровьем. И я очень рад, что, так сказать, чувствую себя причастным к этому. У фойє театру опери та балету перед початком і впродовж концерту волонтери організували продаж книжок і листівок на користь онкохворих дітей. Серед представленого асортименту є і роботи Ксенії. Новорічні листівки для акції дівчина малювала і виготовляла власноруч. Ну, во-первых, потому что я очень люблю рисовать. Во-вторых, и, наверное, тоже еще раз, во-первых, я как бы люблю благотворительность. На отримані від акції кошти благодійники планують придбати для онкологічного відділення обласної дитячої лікарні номер 1 обладнання з очищення і знезараження повітря. Ну, це якби запрос від лікарні, ми його підтримали з задоволенням, тому що на лікарства це важливо, на них допомагають люди. А такі речі, от як забезпечити умови перебування дітей в лікарнях, ну, об этом задумуються не в самую первую очередь. Проводити акції на підтримку дітей із вадами здоров'я та соціально незахищених категорій благодійники обіцяють і надалі. Ольга Шевченко, Віталій Пендус. Новини сьогодення.